Кримінальне провадження за фактом отруєння 14-річної дівчинки в центрі психологічної допомоги все-таки відкрили. Проте тільки після скарг матері дитини та активістів. Нагадаю, 25 вересня вихованка центру соцреабілітації дітей, що сформували з горизвісного будинку світанок, отримала хімічне отруєння. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала активістка Зоя Мельник. До неї особисто звернулись дві вихованки зі скаргами. Дівчатам нібито відмовили в допомозі, коли вони серед ночі просили викликати швидку. Девочку, она в прошлый раз лежала. Ну вы же знаете, зачем вы подставляете, нас подставляете, зачем? Тепер вихователям центру загрожує кримінальна відповідальність за бездіяльність.